Вітаю! Це програма «На гарячому» і я – Анастасія Солтисяк. Аварія у Теребовлі і крадіжка у Збаражі. Про ці та інші надзвичайні події сьогодні. У Теребовлі під колеса авто потрапила дівчинка. Аварія сталася 18 квітня. Потерпіла переходила проїжджу частину в невстановленому місці. В результаті порушення правил дорожнього руху 10-річна дитина потрапила під колеса ВАЗу. Дівчинку госпіталізували до лікарні із травмою коліна і верхньої щелепи. А водія освічили і взяли кров для перевірки на вміст алкоголю. По гарячих слідах поліцейські затримали крадія. У Збаражі 81-річний чоловік приїхав до свого знайомого і залишив моторолер на вулиці. А коли повернувся – не застав. Розшукати свій транспорт дідусь спочатку намагався самотужки, але самостійні пошуки результату не дали. Тоді пенсіонер звернувся за допомогою до поліцейських. Через півтори години правоохоронці встановили особу зловмисника та вилучили у нього крадене. Підозрюваним виявився 24-річний мешканець села Нижчі Луб'янки. Зловмисник ретельно намагався приховати сліди злочину. Потягнув крадений моторолер до обійстя родини дружини в село Старий Збараж. Чоловік був переконаний, що там транспорт точно не знайдуть. Більш того, дорогу до схованки обрав манівцями, на ходу розукомплектовуючи крадений транспортний засіб, аби не впізнали. Деталі ховав у посадках, в полі, плануючи згодом повернутися за ними. Але вся ця конспірація зійшла на нівець. Поліцейські розшукали зловмисника за майже 6 кілометрів від місця крадіжки разом з чужим моторолером, вартість якого потерпілий оцінив у 15 тисяч гривень. У крадіжці гаманця із салону краси Тернополя підозрюють жінку. Злочин трапився на проспекті Злуки. За словами працівників закладу, до них 17 квітня зайшла жінка і попросила прийняти її без запису. Коли процедура завершилася, невідома зайшла в гардероб, а вже звідти вибігла з салону. Потерпіла помітила зникнення гаманця, коли хотіла також розрахуватися за надані послуги. Жінка стверджує, у неї зникло більше 1300 гривень і банківські картки. Тому, якщо ви впізнали цю жінку, одразу телефонуйте на лінію 102. Дівчата-близнючки побилися в утробі матері. Майбутній татусь поділився відеозаписом з УЗД своєї вагітної дружини. Такі кадри з ультразвукового обстеження чоловіку видалися схожими на раунд з боксу. На сьогодні у мене все. Бережіть себе і не потрапляйте у центр надзвичайних подій. Гарних вихідних!